Все, їдем. Усянь. Їдем. Двері закриваєш? Так закривай. Ні. Все? Давай, поїхали косити. Угу. Може руль опустити тобі на? Мусяня, а де скоростя? Вот. Не. Вот. О, да? Ага. А да. А что-то такое? Это. Вот то, что-то такое. Что там? Это. Это ку. Газ? Да, газ. Газ. А це? А то скоростя, да? А це? А це? А что це таке? Это. Просто. Просто? Ну, да. Что просто? Чтобы ехать вперед-назад? Да. А чтобы поехать вперед, что надо заработать? Вот так. Не, ну это же руль. Не. Ну чтобы на комбайне вперед поехать, что надо заработать? Асе. Ну скорость понятно, да. Тыкнули скорость. А оцей рычаг, что ты трогал, здоровый оцей. А где это здоровый? Ну оцей, здоровый оцей. А где? Ну оцей, ну что ты? Оцей, оцей. Что с ним надо заработать? Не, ну куда я надавить надо? Вот так. Давай, давай. Не, ну это же гидравлика. Вперед давай рычаг. О. И поедем вперед. Вперед. Нет, надо вы вперед его. Ага. Не хочешь? Буду. Будешь? Ты сначала будешь. Асе. Что? Да то, что то бумажка. Асе. Что? Асе. Ну то ж кондиционер. Свет. Ну, нема, не робиш, нема акумулятора. І катани, кнопочки. Кнопочки, так. І да. Це не мама. Угу. Отут звук. О, там звук? Так. Да. Де звук? Оце? Так. Да. Оце? Так. Да. А де магнітофон де? Радіо де? Ні, ну то ж звук, а музика радіо. Де? Радіо, отак. Ні, ну так музика де? Де музика отак. Тут? Ти ж їх вже показував, де музика? Отут. Так, ну то ж звук. А де, щоб включити? Громче, щоб зробити, тіше, щоб зробити. А, де? Ну. А, ну. Ні, не зрозуміло. Так. Та ні. А це? Ні, це фара. Фара, да, да, фара. А це? Ящичок. Да? Було, є, було відкривати. Відкривати треба? Так. Так там нема нічого. А це? Компуктер. Так, да. Буїна було. Угу. Осе. Що це? І це папу. Папин, да? Ні. Монітор. Це папу. Папу надо. Да. Да? Щоб монітор поставив. Да. Осе. Туда вещи вішати. Да. Курточку твою вішати туди надо. Да. Як ж холодно буде чи жарко, щоб ти знімаєш? Ні. Ні? Якось я їду. Ти їдеш? Так, а впереді стіна, Мусянь, дивись, впереді ж стіна у нас, куди ми поїдемо? От. Що? Осе. Ото не працює. Осе, пойде? Ну, а що це таке? А ну? Осе. Ну, що це таке? Это. Ну? Ну, вперед я був, вперед їдеть. Ні, ти ж газ сказав, ну що ти, не этот. Отак? Ну. Вперед, ну. Да? Да. Бо, крутить, вот так. Угу. Вот тут колеса. Запасни. Ну ты сама. И колеса и крутила бы. Ну, дивлю. Осе. Та что ты вверх дивишься? Дивись вперед. Ты комбайнер чи кто ты? Вперед дивись. Вперед ты должен дивиться, чтобы не заехать в стену. Бач, в стену уже заехали. И аккумуляторы потеряли. И солярки кончили. Осе. Что? Що там? Та то ж отраження тебе. То ж стекло. Давай розказуй, інтересно, як ти розказував. Давай. Давай? Да. Ну так що, да, розказуй. І стінами габані. І стіна габана. А що комбайн робить? Косить зерно. Зерно косе? Да. А ще що косе? Ну, кроме зерна, что еще косе? Вот так. Не, ну вот косе. Зерно косе, еще что-то косе?
кукурузу, не? Да, кукурузу. Ну, а ще що? І просто і так. Вот так, да. І стіни засутик. Датчик то. Да. Да. Датчик масла. Да. Тут і все. У мене звук. Мусяня, хороша кабіна? Да, хороша кабіна. Удобно? Удобно. Лучше, чем на Ниве? А все? Что? Та то ж кнопочки кондиционера, чтоб не жарко было. Лучше, чем на Ниве? А Ниве? На Ниве лучше было, чи хуже? Хуже. Хуже? Да. Вот то так. Даже дитина разбирается. Кнопочки. Кнопочки, и... кондиционер, да? Кнопочки, кастаны. Ну, компьютер. И свет, компьютер є, да? Компьютер. А тут мой компьютер. Во, вот бачиш, надо. Отут должен быть, да? Да. Вот бачиш, папа надо, чтобы принес компьютер сюда, да? Да. И будет Машенька по компьютеру показывать, да? Да. Чи не? Мультики будет показывать? Да. Тут, на комбайне. На комбайне. Ну да, на комбайне будут мультики показывать. А все. Ну, та то ж кнопочки, я ж тобі казав. Вот так кнопочки. Вот такі самі, да. Вот вперед і їздить. Вперед. А щоб вперед їхати, треба отак нажимати. Дивись. Вот так. І поїде вперед, бач? Да. Ну він тільки не їде, бо не заведений. Назад тяни. Ану, тяни на себе речах оцей. Тяни. Ні, на себе. Держи, да, отак. Тяни. Опа, во, красавчик. Тепер это, ні. На себе отак, от, візьми ручки отак сюди. Отак. Бери, обхвачи, во. На себе і назад усе. Оце ми будемо назад їхати. Отак, раз і назад. Во, поняв? Отак. Во, це на і вперед. Ану, нажимай вперед. Ні, отак, да. Ні, отак, ручкою держи і вперед нажимай. Дави. Сильні. Давай. Во, поїхали вперед, да? Ну, не зараз. Да. Потім, як время прийде. Все. Скоростя? Да. Чи що то таке? То скоростя? Да. Все. Можна їхати. Все, ми приїхали. Ще. Що ще? Ще. Треба додому вже йти, обідати, мусен. Кажи, пока. Пока. Всім пока. Та сюди кажи. В камеру кажи, мусен. Всім пока, кажи. Пока. Підписуйтесь на канал. Не, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал.